На своїх дебютних стартах із кікбоксингу Артем Юрченко не зміг вибороти медаль. Боявся суперника, який поза рингом був його другом. Зараз хлопець набрався досвіду та віри в себе. Із багажем знань він націлився на перемогу. Перший крок для цього Артем зробив у стартовому бою. Цей суперник, він був слабий. Я його бив, а мені навіть чуть не дискваліфікували із-за того, що я сильно бив. Вот и я выиграл. Но если бы я в третьем раунде его жестко ударил, он бы выиграл меня. Но он бы не выиграл, меня бы дисквалифицировали, и автоматически к нему пришла победа. Бить его не жестко, просто выставлять руку, когда он на меня идет, вот и все. А от Микита поєднує кікбоксинг із танцями. Також хоче спробувати себе у плаванні. Та якщо постане вибір між цими трьома видами спорту, обере кікбоксинг. У скарбничці хлопця вже три медалі обласних стартів найвищого ґатунку. Аби стати чемпіоном на своєму ювілейному турнірі, спортсмен готувався серйозно і покращував техніку ударами ніг. Перший бій виграв, та найцікавіше очікувало попереду – боротьба з надпринциповим суперником. Этот соперник был на самых моих первых соревнованиях по районным. Он пробил мне ногой прямо голову. Вікова категорія спортсменів обласного старту – від 7 до 18 років. Змагалися у традиційних трьох розділах – лайт-контакт, фул-контакт та лоу-кік. В останніх двох допускаються діти старше 11 років. Хоч через застуду не всі змогли прибути на змагання, рівень боротьби та конкуренція високі. Адже спортсмени змагаються не тільки за нагороди, але й за перепустки на чемпіонат України. Ну, зараз два бої були, перші і вторі пари, такі серйозні поєдинки. Ну, ребята, ті, які вийшли в фінал на завтрашній день, я думаю, там будуть бої хороші. Ну, шанси, у кожного є шанси, хто як їх реалізує. Окрім господарів, побоксувати на запорізькому рингу завітали представники «Поліг» та «Новомосковська», що завжди приїжджають великою командою. Вони зазвичай відрізняються серйозною підготовкою та серйозно конкурують із запоріжцями. Вони привозять дуже багато маленьких дітей, юніорів. І бої хороші, весь по 14 чоловік, по 13, по 10. Тобто, ну, є кількість, є конкуренція. Ось це добре. Перші номери області, яким вдалося відібратися на стартах, представлятимуть регіон на чемпіонаті України, що проходитиме у Броварах наприкінці лютого. Микита Карпій, телеканал Z.